Кварцевий жіночий годинник Navy Forest Bagheera Bordeaux. Годинник має мінеральне скло, корпус виконано зі сталі, ремінець – це м'який та якісний каучук з такою стандартною застібкою. Годинник налаштовується легко. Щоб налаштувати, виймаємо штифт, що знаходиться у нас збоку, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.